Ну, я все рівно буду вести запис то цей, то якщо щось буде, якісь проблеми з звуком, то думаю, що ми то все діло владнаємо. Єдине, що я попрошу, може, Ірина Володимирівна, скажіть, чи видно на повному екрані цю презентацію? Чи все добре видно? Видно, але напевно те, що повідомлення конференція записується організатором, треба натиснути понятно, так? Зрозуміло. Ну, так, от, все, воно зникло. Все чудово видно на повний екран. Ну, в нас же зараз офіційно все. Ви ж на будь-який сайт заходите, і вас там питають про чи ви підтверджуєте, що ви сюди зайшли з доброї волі і згодні на обробку ваших персональних даних. Так що все це офіційний сайт. Добре, почнемо помаленьку. Господи. Для кого і для чого? Дякую, колеги, ще раз, що приєдналися. Для вас, як я вже підмітив, незалежно від ваших знань статистики, незалежно від чим ви займаєтесь, чи вчитеся тільки, чи ви вже досвідчений науковець. Оскільки окремі колеги просили, по-перше, мене трошечки розширити знання стосовно діаграм, стосовно графічного представлення даних, по-перше. По-друге, я хочу собі полегшити роботу, тому що постійно в процесі якихось консультацій, коли виникають запитання, чисел більшість колег прямо так боїться, скажімо. Але я помітив, що якщо я намагаюся то саме пояснити, використовуючи діаграми, використовуючи графіки, то, ну, можливо, тому що морфологам легше, знаєте, слідкувати за зміною форми, ніж за якимись незрозумілими числами і їх коливаннями, і страшними термінами. От. А по графіках ви достатньо живо схоплюєте, що робиться з цими даними, і, в принципі, це правильно, тому що в статистиці графічні зображення, діаграми використовуються не тільки для представлення даних, а і для їх аналізу та обробки. Тобто перше, що, наприклад, я роблю, коли я отримую якісь цифри, я люблю їх зразу кинути в програму і подивитися діаграму, що там. Тому що цей погляд, він надасть вам величезний масив інформації за, ну, абсолютно там за декілька секунд. І вам не треба вникати в нюанси даних, ви можете їх зрозуміти. Тому я вважаю, що, скажімо, для морфолога діаграма – це можливість зрозуміти, що ж там в тих цифрах. По-перше, по-друге, що для здобувачів, що для тих, хто публікує постійно, часом, ну, я переглядаю статті, які публікуються вами, відповідно, особливо там, де є якісь чисельні дані, і тим більше там на апробаціях, звертається увагу на те, що вами проробляється шалена робота, в яку вкладається величезна кількість часу, зусиль і фінансів, прямо скажемо. І коли ці результати ви самі себе обкрадаєте, представляючи або неповним, не інформаційно об'ємним графіком, або взагалі невідповідним графіком, або є статті, в яких просто без графіків ви представляєте. Тобто на сьогодні, якщо подивитися сучасний світ, без гарного, прикрашеного оформлення цінність даних набагато менше. І, відповідно, також, ну, я стараюся не коментувати це в процесі, оскільки використовую правило, що якщо не просять, то, відповідно, і не лізти зі своїми порадами. Але так, як були прохання, і так, як тема назріла, і так, як постійно виникають запитання по діаграмах, я вирішив все-таки це якось скомпонувати і представити у вигляді короткої такої нашої зустрічі. Ну, з останніх таких колега звернувся от терміново там на допомогти з діаграмою на статтю. Але, каже, от мені вже треба, вже зараз, але
в мене даних повних немає, і як толком називається та діаграма, яку мені треба, я не знаю, чи боксплот, чи барплот, відповідно. Ну, ти ж розбираєшся, ти зроби. Ну, було важко, коли я почав задавати відповідно уточнюючі запитання, то це все затягнулося. Тобто тому ми пройдемось так дуже швиденько по пунктах, для чого використовують діаграми, основні типи діаграм для використання в морфологічних дослідженнях, саме які найбільш я би рекомендував, які найбільш будуть для вас інформативні і які не складні для виконання і розуміння, що саме також головне, в принципі. Критерії якісної діаграми і, ну, як же ж без прикладів, тобто приклади аналізу діаграм з використанням результатів якісного дослідження та даних з помилками різних типів. Я хочу підкреслити, що ті декілька прикладів, які я сьогодні буду показувати, вони на реальних даних, тобто це ті, які були в роботі, і відповідно, ну, на них я намагаюся показати, в чому відмінність між основними типами діаграм і як їх можна розуміти і читати, не дивлячись на цифри. Знову ж таки, я буду максимально уникати якоїсь складної там термінології, от, і слідувати тільки принципу форми. Значить, як ми морфологи, давайте говорити про дизайн, про форму. Сьомий пункт, я мабуть, сьогодні ми не будемо його торкатися, тому що коли вже, скажімо, пішло наповнення самої презентації, виявилося, що трошки, мабуть, забагато, і тому я поставив тут знаки запитання. Якщо буде така необхідність, яким чином там просто в Excel створити основні там діаграму з планкою похибки і яка там, які там є нюанси з тою планкою похибки, а також боксплот так само, то, відповідно, можете повідомити там Лесі Ярославівні, якщо набереться декілька людей на таке, то можна буде зробити, знову ж таки, окремо це, як оформляти, як то просто робити, для того, ну, щоб показати, щоб ви не боялись, в першу чергу, самі, що це не є якісь складні такі процеси, не треба до когось звертатися за тими речами, які можна самому зробити так, як ви це бачите і так, як ви це хочете, для конкретної презентації, конференції, статті і так далі. Ще раз підкреслю, що ми будемо зараз обговорювати фактично ті дані, які складають 90% наших досліджень, це морфометрія і різноманітні біохімія, показники крові і так далі, там, тобто ті чисельні дані, як вони представляються, базуючись на тому, що переважно ми, за виключенням морфометрії, ми маємо справу з невеликим об'ємом вибірки, тобто група щурів в нас, ну, 10, якщо це піддослідна група, то 10 щурів і плюс там контроль, відповідно, не більше. Морфометрія, там, звісно, що вибірка буде більше, от, але також є певні нюанси, і, відповідно, ми їх сьогодні побачимо. А для чого використовувати діаграми? Перше. Два таких основних пункта, і, на жаль, значить, перший, вибачаюсь, назад, на жаль, перший пункт оцей не використовується вами взагалі. Насправді він міг би дуже суттєво полегшити ваше життя з точки зору аналізу того, що ви отримали, що вам принесла лабораторія, чи то, що ви наміряли на морфометрії, чи ще якось. Тобто аналіз отриманих даних, і я вважаю, що взагалі от робота з графіком, там, наприклад, для керівника і здобувача, і дисертанта з цифрами, вона має бути першою, тому що коли здобувач, я неодноразово, скажімо, там консультуючи, стикався з тим, що здобувач бігає між мною там і керівником, і каже, от я приніс там купу таблиць керівнику, він на то не може подивитися, ну, тому що, ну, що таке купа таблиць і що там можна зрозуміти? Тобто, ну, треба якась розмова по суті, що там відбувається. Якби, наприклад, знову ж таки, я кажу завжди, показуйте графік. І по графіку, відповідно, працюєте, коментуєте, тому що на графіку ви зразу не вникаючи, для того, щоб зрозуміти, що у вас там вийшло в тому досліді, не треба вникати в суть цифр, треба подивитись на правильний графік. І по тому графіку ви бачите, що куди лізе, вверх-вниз там, відповідно, чи вверх і вниз. І, знову ж таки, це не потребує глибоких знань статистики, тому що це аналіз виключно динаміки і форми за діаграми, все. А другий
перший тут я постав якраз, що оцінка якості отриманих даних, тому що неодноразово в ваших і не в ваших даних зустрічаються помилки різного характеру абсолютно. Тобто це можуть бути нюанси там з групою тварин, це можуть бути нюанси з лабораторією. Ми сьогодні покажемо, сьогодні покажу такий найбільш гарячий приклад. Це можуть бути особливості вибірки, але, в принципі, вони частіше бувають там, коли йде робота на пацієнтах, там нерівномірність вибірки. І якщо ви пропускаєте цей момент, а на цифрах це також дуже важко помітити, якщо ви маєте там 5-6 показників, наприклад, біохімічних, і ще там 5-6 груп, ну то все знайти одну якусь там помилку на тому неможливо. Там технічні помилки зустрічаються регулярно. Набираються дані, гемоглобін там замість 120 вбивається 12. І то все потім відповідно. Ні, немає. Максим Валентинович, я перепрошую, але на екрані тільки перша назва теми. Я так розумію, ви вже третій слайд коментуєте. Я зрозумів, дякую, що зауважили. Зараз ми тоді переключимо. Секундочку. А таким чином, а якщо таким ми... Таким чином основні типи діаграм бачимо. А на повний екран зараз чи ні? На повний, так. І тепер спочатку, да? От зараз для чого використовувати діаграми? Є чи не видно? Ну, це третя прозірка ваша, а ви зараз на четверту поставили. Основні типи діаграм. Ні, третя прозірка є. Видно? Ну, я не бачу на екрані, я бачу четверту. Секундочку, значить, тоді ми зараз... А, отак? О, тепер супер, бачу. Дякую. Значить, оцінка якості отриманих даних, вертаємося. Це видно абсолютно спокійно, без вникання в суть. Технічні помилки, ще раз називаю, там був гемоглобін 120, пропустили кому, він став 12. Відповідно, якщо це в загальному валі цифр, ви це не бачите. Потім це впливає на результат, причому впливає достатньо суттєво на невеликій групі тварин. І потім ви не розумієте, чому так скакнула динаміка не в ту сторону, куди треба, і як це описувати, і що, ну, як під то відповідно обґрунтовувати патогенез. А насправді, скажімо, всього-навсього там треба перевірити на наявність технічних помилок. Ну і оцінка динаміки змін, відповідно, я вже казав, що в принципі, дивлячись на графік, не вникаючи в цифри, ви вже можете собі бачити динаміку вашої роботи і планувати опис, і робити цей опис, далі вже собі шукати, що це таке магічне П, як оформляти таблиці і так далі, і так далі. Але ваш опис в даному випадку абсолютно гармонійно тоді буде писатися одночасно з гістологією, а не так, як часто, скажімо, в переважній кількості буває, що у людини вже фактично закінчена дисертація в кінці, а давайте тепер, ну, нарешті ж порахуємо наші цифри і статистику. І щось будемо туди десь вбивати, вклинювати і якось то все діло гармонізувати. Ну і другий вже, відповідно, зрозуміло, це представлення результатів. Представлення, як правило, в нас буває або це динаміка експериментальної групи в переважної там в порівнянні з загальним показником контролю. А от або рідше буває порівняння двох груп там чи більше на одному терміні, чи в динаміці досліджування. Часто, тобто, тут трошечки є нюанс, як відрізняється там представлення одної групи і представлення двох. Часом це можна поєднувати, і немає воно принципової різниці, але є там деякі нюанси, які бажано тримати в голові. А от і також ми сьогодні зауважимо. А я тут відмітив, що опис отриманих даних графічним шляхом і виділив окремо слово центральної тенденції, не лякаємось. Але я хочу ще раз наголосити те, що я постійно повторюю. Ми описуємо динаміку змін в цілому, а не середні. Якщо ми описуємо динаміку змін, наприклад, там діаметру там артеріол, то нас цікавить взагалі, що робиться з тим діаметром артеріол. Там може бути і не міняти середнє, а, наприклад, може бути там місцями спазм, місцями розширення. І, відповідно, середнє в нас не помінялося, але центральна тенденція, тобто оці загал даних, він змінився. Тобто цифри наші це показують, але якщо ми будемо гуляти тільки через середнє, ми себе обкрадаємо.
Ми наміряли, ми отримали шикарні дані, шикарну виборку, і ми дали графік середнього, і відповідно ми себе самі вже обділили, не показавши настільки цікавих результатів. І друге, то що скажемо, вміння читати ті графіки, тому що часом ви показуєте діаграми, по яких можна, ну там Netflix ховається, тут і драма, і трилер, і історію про кохання розказати тих судин там чи ще чогось, розумієте, а ви так коротко, от ну тут в нас тільки на цьому терміні піднялося, от відповідно. Це додає вам і інформаційної цінності матеріалу, і об'єм там, де його треба додати, а об'єму, як ви знаєте, ніколи не буває забагато. До чого призводить це так якби зворотнє, що невміння застосовувати діаграму при первинному аналізі, але або то, що ми його взагалі не використовуємо при первинному аналізі, призводить до того, що ми ускладнюємо собі завдання контролю за помилками і завдання первинного аналізу результатів, лякаючись цифр. Ну і по цифрах, насправді, як я вже казав, навіть при роботі з статистикою, набагато легше подивитися, що ж робиться з тими результатами, просто дивлячись на графіки. І невідповідні типи діаграм або невірне застосування до зменшення інформативності або хибного трактування отриманих даних. Це якщо коротко там повторити то, що зараз намагався пояснити. Так, тепер дай Боже згадати. А основні типи діаграм видно зараз наступним? Я вже буду перевіряти так. Так, видно. Так. А значить, сьогодні ми будемо використовувати для порівняння чотири такі основні типи діаграм. Точкова вона фактично рідко зустрічається. Я її буду використовувати для розуміння конкретно, що робиться з тими даними. А чому вона рідко зустрічається? Тому що фактично в Excel ви її не зробите, вона там робиться дуже нехорошо. І ще раз допростять мене ті, хто розуміється на статистиці, я хочу підкреслити і дати офіційну заяву. Так, Excel – це не є програма для статистики, але дай Боже, щоб ми всі майстерно володіли Excel, і відповідно хоча б на цьому ефективність представлення даних була б на зовсім іншому рівні. Але в специфічних програмах використовується дуже часто цей точковий графік, і по ньому він надзвичайно інформативний. Другий – це то, що я завжди популяризую. Я вважаю, що боксплоти взагалі в морфології, особливо в морфометрії, це має бути каноном, просто основним графіком для використання, чому ми далі перейдемо. Між третім і четвертим, це я так циферки поставлю, між третім і четвертим принципової різниці немає. Це вже питання дизайну і смаку, відповідно, що як подобається. Тобто, по суті, що стовпчикова діаграма, але я підкреслюю от з такою штучкою, що точкова діаграма там лінійна, але я підкреслюю от з такою штучкою, планкою похибки. Інформаційна цінність їх абсолютно однакова. Єдине, що скажемо, я не зовсім люблю стовпчикову, особливо в морфометрії, тому що так якби стовпчикова більше використовується, прийнято використовувати в тих даних, які починаються від нуля. Тобто, якщо ми там рахуємо кількість студентів, да, тоді можна використовувати стовпчикову діаграму. Якщо ми використовуємо там, міряємо діаметр артеріону, то в нас немає там нульового значення, відповідно, так якби це не є помилка, це знову ж таки питання виключно там особистих бажань, пріоритетів, і можна використовувати це і це. Але сьогодні конкретно я буду використовувати трошки видозмінений варіант, тобто цю стовпчикову класичну, так як в більшості вона представляється в роботах ваших, і я покажу, в чому відмінність, чому і інформативність, як мінімум, в половину менше, ніж навіть простої, скажімо, діаграми вже з планкою похибки, і про що свідчиться планка похибки. Особливо, якщо, тим більше, якщо ми порівнюємо, наприклад, з боксплотом. Той самий варіант, от, наприклад, ми довернемося до тих двох прикладів, будемо розбирати їх більш конкретно. Це, скажімо, оці дані на більш тривалому експерименті, вже більш знайома наша динаміка, там другий тиждень, четвертий тиждень, коли багато груп,
І в будь-якому випадку ми будемо порівнювати, обговорювати ці дані на цих чотирьох прикладах, яку інформацію ми бачимо на них, яку не бачимо на них, і що ми втрачаємо відповідно внаслідок цього. Я не буду зараз заглиблюватися в деталі боксплота, скажімо, хто захоче, є купа літератури з цього приводу, або знову ж таки буде зацікавленість, можна більше на тому зупинитися. Їх є декілька варіантів, там як можна зображати боксплот. Для прикладу, в свій час Nature дуже популяризували і дуже заохочували авторів використовувати для чисельних даних саме боксплоти, і в них навіть на сайті був розділ, де ви могли, тому що в свій час це була проблема, не всі мали доступ до статистичних пакетів, зараз це вже більш доступно, відповідно, і купа безкоштовних шикарних програм. Раніше це була проблема, ви могли просто на сайт Nature зайти, завантажити свої дані в відповідному розділі і отримати готовий боксплот для статті чи дисертації, публікації. Інформаційність, як правило, класичний боксплот – це медіана середина ваших даних, 75%, 25% – це от, і вуса, які означає така довга фраза, як правило, це півтора відстані міжквартильного розмаху до 25-го перцентиля. Я тому не хочу зараз заглиблюватись в цей нюанс. Я обіцяв, що ми будемо дивитися тільки на форму. От. І такі от крапочки – це викиди, це дані, які не характерні для даної вибірки, вони дуже сильно відірвані, і також це перше, на що ми дивимося, оцінюючи дані. Різниця принципова між боксплотом і такою діаграмою, там стовпчиковою чи точковою з планкою похибки, що боксплот описує всю вибірку, тобто всі ваші дані ви можете прокоментувати, використовуючи боксплот. Планка похибка, я використовую класично, це з стандартним відхиленням, тобто середнє стандартне відхилення, вона описує 68% вибірки, не будемо зараз лізти, чому 68%. От. Чому? Тому що для нормального розподілу цього достатньо. І ще раз я до того ствердження верну, що подібний графік, він виключно для даних з нормальним розподілом. Інакше він є неінформативним і він дає вам хибну інформацію. Хочу підкреслити також, знову ж таки, вертаючись до твердження, яке багато років ми вже обговорюємо, за стандарт M плюс-мінус, M великий плюс-мінус, M маленьке, я просив забути, і тут ще раз підкреслюю, воно не інформативне, воно хибне його використання в біостатистиці, про це писалося в книжках, в статтях вже неодноразово фахівцями з біостатистики, ну все рівно чомусь періодично наші автори вертаються до цього. Тобто, як мінімум, це має бути M плюс-мінус стандартне відхилення, ще раз, а не M маленьке, не похибку середнього. Можливе, часом вам буде більш інформативно там давати ці вуси як мінімальне-максимальне значення, або 95% довірчий інтервал, ну це вже трошки більше термінології, яку я обіцяв не називати. Тому ми лишаємось на стандартному відхиленні. Критерії якісної діаграми. Пункти можете заскріншотити, можете записати, зачитаю. Простота, мінімалізм та лаконічність. Не дизайн. Я його тут повторив двічі. Максимальна інформативність, яка базується на типі діаграми, які ви вибираєте. І діаграма має відповідати типу та характеру розподілу даних. Інакше ви не отримаєте максимальну інформативність. Один компонент діаграми описує повністю одну групу, підгрупу, а не її окрему статистику. Ну, тут, слава Богу, що в нас рідко такі помилки зустрічаються. Я бачив те на студентській конференції, зробив зауваження, відповідно, правки там не внесли. Це груба помилка, коли, наприклад, там мінімальне, максимальне і середнє зображають різними стовпчиками. Ну, для того є відповідні діаграми і інструменти, щоб зобразити це в одному стовпчику. Не треба вигадувати велосипед, на якому неможливо їхати. Тобто не треба самому придумати діаграму, яка не читабельна. Є абсолютно під любу захцянку, під любі бажання науковця вже готові рішення і стандарти певні. Читабельність, знову ж таки, не дизайн і містить всі роз'яснення в підписах, особливо стосовно нестандартних позначок. Не буду зупинятися на тому дуже багато, щоб ми перейшли нарешті до форм. Чому не дизайн?
В нас якось так виходить, що чим насправді досвідченіший науковець, тим простіший і правильніший графік. А молодих чомусь тягне на, особливо якщо використовується Excel, знову ж таки, чомусь тягне на якісь 3D-моделі, там пірамідки, циліндрики і все решта. Я не буду довго на тому зупинятися і коментувати, я просто заліз там в ResearchGate і там от що попадалося, статті в рейтингових журналах, де є обробка даних і графіки. Я просто хочу показати це, тобто high-impact факторні журнали, як виглядають діаграми там. Тобто, от, будь ласка, якщо є можливість зобразити в монохромі, будь ласка, зображається в монохромі. Абсолютно прості, без всякого 3D. Якщо колір, то він несе інформацію, тобто розділення колір не тому, що нам так захотілося, і ми це зробили для красоти, а тому, що кожен колір щось означає. Якщо форма, будь ласка, автори тут використали ще різні форми для того, щоб воно було читабельно, тому що графіки внизу зливаються, і по кольору не завжди можна зорієнтуватися, відповідно, де динаміка якого показника йде. Тому вони використали ще зміну тут форми, але все абсолютно просте, без всяких цих. От, будь ласка, монохромний графік, але він шалено інформативний, тому що використані відповідні от, точкові діаграми з середнім, з показником. Тут стовпчикові з планками похибки, справа мої улюблені боксплоти. Тобто дизайн мінімалістичний, і це є ознака. Інформативність може губитися, якщо ви лізете в якісь там 3D. Є 3D-графіки, але вони використовуються для відображення відповідних даних. Тобто ну, вони абсолютно не зустрічаються в морфології. Це галузь математики, там статистики, фізики. Нам не треба залазити в 3D, якщо немає цього інформативної потреби. Отут складніші графіки, це то, що, скажімо, трошки подібне до основних типів, що я представляю. Тут нашарування точкового графіка з боксплотами. Справа – це три нашарування – точковий, боксплот і так званий вайолін-плот. Ну, нам це не треба, і це ці речі, які рідко нам дійсно по суті даних будуть потребуватися. Але я просто підкреслюю, що навіть в складних графіках тут немає ніякого там об'ємного 3D, пірамідок і так далі, якщо це не потребує інформаційної цінності. Якщо можна графік зобразити простими чотирма лініями, він в самому навороченому там скопу журналі буде відображатися чотирма простими лініями, які розділені там просто штрихом і кольором, все. Але ще раз підкреслюю, є таблиця, я впевнений, якщо ви будете читати подібну статтю, перше, на що ви подивитесь, це буде графік. Тобто, якщо ваша стаття йде без графіка, вона не настільки, скажімо, читабельна і не настільки легко її буде читати тому, хто буде намагатися в тих даних розібратися. Ну і нарешті доходимо ми до прикладів. Прикладів на реальних ще раз даних. 5 прикладів ми тільки розберемо. Чому 5, я не пам'ятаю, так якби вроді 4 було, ну, можливо, я щось помилився. Подивимося, де я 5 загубив. Значить, перший приклад, прості дані на 3 групи, я їх так назвав, щоб ви їх собі візуально розділяли, я б так само назвав. Перший приклад – це дані щасливого науковця на 3 групи. Другий приклад – дані щасливого науковця на тривалому експерименті, вони суттєво перший, другий не відрізняються. Третій приклад – мій улюблений, називається «Ідемо бити лаборанта». Значить, четвертий приклад – це складний приклад для науковця, тому що завжди тут дилема, як описувати такі дані. Це нерівномірність даних, яка може мати дуже багато причин. Це треба лізти в первинку і як ці дані були отримані. І четвертий приклад – наша морфометрія. Це дані щасливого науковця, які мають таку ізюминку там на певному терміні, яка дуже часто пропускається, знову ж таки, нами. Зараз ми попробуємо, я вилізу сюди, єдине, що не лякатися, ми спробуємо ці графіки. Так, на початок перемотаємо. Так. Графік видно? Так. Так. Добре, дякую.
Значить, то, що ми називали графік щасливого науковця, на три групи. Перше, що ми дивимося в даному випадку, ми починаємо з тих точок. Тобто, що таке ті точки? Ми бачимо три групи і, відповідно, в залежності від конкретного показника, нам абсолютно немає різниці, що це за показник. Іде розташування точок. Там, де їх декілька вкупі, це значить, що вони однакові. Це, наприклад, якщо тут було 28, то вони всі в рядочок стають, і ми бачимо тут таке потовщення. Тобто, в ідеалі отакі от мають бути різні ковбаски. Вони можуть бути там більш сплющені, менш сплющені, але більш-менш ці дані є в купці. В даному випадку ми бачимо місцями між тими точками певні розриви, тобто це було пов'язано з технікою отримання тих даних, це був інструментальний метод, і він мав певний дискретний крок в точність. Там, по-моєму, чи дві одиниці, чи чотири одиниці, я не пам'ятаю. Ну, тобто дані були тільки 22, там 24, 26, ну ніяк там не 20,3. Тому, відповідно, можуть бути такі розриви, якщо ви використовуєте. В лабораторних даних, в біохімії так само, в залежності від точності лабораторії, ви можете мати такі певні чіткі, як розриви між точками. І ми бачимо, що, скажімо, друга кубка більш розтягнута, і третя зовсім розтягнута цих даних. Тобто відстань між мінімальним і максимальним значенням абсолютно різна між тими групами. І це є також важлива характеристика, особливо в морфометрії, ну та й в біохімії так само, в принципі. Тобто, і це також можна описувати, що попри те, що, скажімо, якщо ми подивимось на класичну стовпчикову діаграму, ми бачимо тут тільки просто поступове збільшення середніх без жодної інформації про розподіл цих даних. І ви будете писати, що у вас збільшилось середнє, але ви пропустите, що, скажімо, у вас от в цій групі ви мали величезне коливання. Якщо це, наприклад, там цукор корові, да, то він коливався там від і до, і суттєво більше це було коливання на порядок, ніж тою групою. Мало того, в даному випадку я завжди кажу, пишіть цифри, не дивіться на статистичну достовірність. Статистична достовірність для вас – це вже, скажімо так, штука паспортна, яка має бути вставлена в кінці вашого кожного речення стосовно чисел. Але якщо ви вважаєте клінічно, це завжди дилема. Оцінити статистичну достовірність і клінічну достовірність. І часом є статистична достовірність, але клінічно ця різниця абсолютно не має жодної цінності. І навпаки. І в даному випадку, якщо ви бачите, якщо ви впевнені, що у вас от там в деяких випадках, да, оці от максимальні значення, вони суттєві і вони є значущі для опису, то ви їх описуєте. Не треба орієнтуватися на те, що немає статистичної достовірності. З точкового графіка ми це чудово бачимо. Ми це бачимо дуже добре з боксплота. Тобто ми бачимо, що вони не просто ростуть, оці от наші значення, а що останні, особливо, тобто другий боксплот, він ширший вже, ніж перший. І третій боксплот, він ще більший. Тобто ми зараз не вертаємось до їх елементів, ми просто бачимо, що всі елементи є видовженими. І це означає, якщо ми подивимось на точки, що вся група розтягнута. Тобто в нас тут суттєво більше як оця центральна тенденція, тепер ми знаємо цю фразу, да? Тобто ця центральна кубка в нас ширша, так і хвости наші, вони так само ширші, тому оці вуса, вони так само витягнуті. І боксплот це чудово нас інформує. Стовпчикова діаграма – ні. Діаграма з планкою похибки стандартним відхиленням, вона також інформативна в даному конкретному випадку. Чому? Тому що ми вертаємось до ствердження, що ця діаграма є актуальна для нормального розподілу. Тут дані були дуже наближені до нормального розподілу, тому вона була інформативною. Бачимо, що ці вуса на другому терміні вже більші, і тут вони ще більші. Часом, от в цьому випадку, я би радив, знову ж таки, досліднику навіть не стандартне відхилення, а з тими вусами показати мінімальне, максимальне значення. І тоді, взагалі, скажімо, тут можна на тому графіку розказувати про всі коливання, динаміку і так далі, і так далі. Другий ближчий для нас приклад – це є біохімія на тривалому терміні. Я, знову ж таки, це в нас були дані щасливого науковця, да? Тобто тут можна там прискіпуватися до відсутності таких загострених хвостиків, як отук, взагалі було би супер. Але в цілому дані отакими кубками, але ці кубки не створюють одну лінію, вони мають певні коливання в кожній групі. В нас немає шалених скачків між тими даними, в нас немає величезних відривів, попри те, що достатньо великі терміни між, велика відстань між термінами, 2 тижні.
вони достатньо однорідні, тобто тут немає якихось неприємних сюрпризів там підводних каменів для науковця. Тобто ми бачимо, що ті всі різної форми, але вони мають розподіл, вони не зліплені в одну суцільну кубку. От вони мають свої характеристики на кожному терміні, але попри те, зміни вони відносно рівномірні. Цю рівномірність ми не оцінюємо на стопчиковій діаграмі. На боксплотах ми це вже бачимо більше. І тут на боксплоті ми можемо звернути увагу, що на четвертому тижні він такий більше приплюснутий, нагадує пательню. І отут дійсно, скажімо, там менші коливання. Ну, але це вже, скажімо, абсолютно не потребує ніякої там хвилювання. Тобто такі речі на біохімії особливо абсолютно є нормальними. При Планкі-похибці так само ми бачимо ті коливання. Якщо би тут стояла мінімальне-максимальне, воно б нам було б ще більш інформаційно, несло ще більшу інформаційну цінність. В нас зараз закінчиться ліміт часу, тому давайте ми перезапустимо сесію. Якщо вам цікаво продовження, то відповідно перепід'єднуйтесь одразу, і ми, якби всіх є, з'явилися. Добре, продовжуємо тоді. Тобто ще раз, ми дивимося на точечки для того, щоб зрозуміти, що відбувається з нашими там боксплотами і всім решта. Переходимо далі. О, оце наш наступний пункт, який я назвав «Йдемо бити лаборанта». І, на жаль, скажімо, ця ситуація, давайте прямо говорити, вона зустрічається мінімум в 30% тих даних, що я бачив. Ну, найчастіше все-таки, слава Богу, що вона на окремих термінах. Але в даному випадку це був просто такий провальний випадок, коли ну, людина змусила викинути в смітник все дослідження, оскільки ну, після мого роз'яснення, що це таке, як і чим це, які наслідки це може бути. Що ми тут бачимо? Тобто, знову ж таки, в нас стовпчикова діаграма абсолютно перфектна. Ну, за виключенням Оксана Миколаївна, чекаємо. Стоп. Оксана Миколаївна. Оксана Миколаївна. Ну, будемо сподіватися, що є в неї звук вже. Так, є, має бути. Тобто в чому тут, давайте подивимось на точкову діаграму, ви бачите, що всі точки в один ряд, тобто що це означає? Ну, ви вже пам'ятаєте, що висота точки залежить від конкретного значення. Тобто це значить, що всі точки, якщо на одній висоті, то вони значення всі однакові. Тобто якщо там є тут там 36, скільки в нас тут виходить приблизно, там 40-43, там чи 44, то значить у всіх тварин на третьому тижні цей показник становить 44. Ну, я не буду коментувати, я думаю, що ви самі розумієте, що ну, в контексті біохімії це абсурд повний. Якщо взяти там 10 здорових людей, заміряти цукор, у нас не отримується один показник. Може там десь співпадати певні значення, і то все рівно має виглядати з якимось певним розподілом. В даному випадку ви по точках бачите якийсь розподіл, такий абсолютно невиразний, ми бачимо тільки в групі контролю, тобто там ще якісь дані робилися. А тут цього не видно. Якщо, ну, причому часом люди кажуть, ну от в мене є протокол з лабораторії, там таке написано, ну добре, ну представляєте тоді оце, якщо ви впевнені, що протокол з лабораторії може пояснити, яким чином там біологічно варіативна показник якийсь, який в природі коливається в межах, який ідеально співпадає на всіх термінах, відповідно, і ще й по динаміці. Як це відбувається? Ну, давайте прямо говорити. Тобто є два варіанти. Перший варіант, що взагалі не дбають лаборанти, даються їм 10 пробірок, робиться аналіз з одної, і той самий результат записується на 10 пробірок. Другий варіант складніший, коли людина мені показує, що в неї там різні цифри цей. Але ті цифри, от в даному випадку були різні цифри.
Але ті цифри, тобто лаборант знайшов показник там 44, і він відповідно від 44 по одній десятій додав верх і вниз, і таким чином так якби зімітував, що там 10 різних показників. Але на графіку видно, що ну, толком різниці немає. І ви бачите, що коливання між термінами шалені, але ну, жодного контакту між тим розподілом даних. У результаті, якщо ми подивимось, наприклад, на боксплоти, то вони бідні сплющені як пательні. Тобто в нас тут немає толком боксплотів, в нас є рисочки, тому що немає коливань даних, то саме з планкою похибкою. І відповідно, отримуючи отаку динаміку, дивлячись на такий стовпчиковий графік, ви намагаєтесь потім там описувати патогенез, не знаючи, що це робиться там, да, і це. А по суті, ті дані треба викидати, тому що з ними вже нічого не зробиш. Це такі крайні варіанти, але це реальні дані, і я ще раз повторю, слава Богу, але ну, що таке зустрічається, як правило, на окремому терміні. Можливо, там не вистачило реактивів, можливо, там кінець був робочого дня, ще якось якісь причини, але записався один результат, який розтержувався, відповідно, ви отримали копію його. От, але це видно на графіку, це видно, і на даних це потім можна підняти і дійсно порівняти видно. Наступний варіант трошки складніший. Тут ви бачите, що наші точки вони хаотично розташовані і немає якоїсь певної системності. Це класичний приклад, то що ми кажемо, непараметричні дані. Так? І чому тут можна бачити, чому їх не можна представляти через ні через стовпчикову діаграму, ні через відповідно. Планку похибки з її коливаннями. Тому що взагалі до таких речей треба підходити індивідуально. В даному випадку це був заміри певні там в стоматології пацієнтів, і потім після розмови виявилося, що ця група була не однорідна. Тобто пацієнти мали достатньо різну патологію, яка впливала на ці дані. Так як група маленька була там, скільки 10, по-моєму, було пацієнтів, то окремі з них з певною патологією суттєво відрізнялись від інших. Як робити в даному випадку, це вже рішення конкретно, якщо така неоднорідність влаштовує і лягає в контексті опису даної роботи, це нема питань. А буває часом, що треба ці дані, які критично відрізняються, викидати. Буває таке на наших роботах, коли йде біохімія, коли починається на початкових термінах, неоднорідні зміни по групі тварини, в окремих тварин вже пішли якісь там патологічні зміни, да, якісь механізми задіялися, і вже біохімічні показники поповзли і почали скакати вверх або вниз, а інші ще в них, відповідно, компенсаторні механізми достатньо задіяні, і того немає. І також цю динаміку ми не побачимо, якщо будемо користуватися тільки аналізом середнього, і втрачаємо інформативність, тобто це гарно би лягало, знову ж таки, на ту саму гістологію. Морфометрія так само, тобто буває, що в деяких зразках вже поповзли там зміни тих самих судин, в окремих лишилося, і це видно на діаграмах, які відповідають даному розподілу, і це ми не побачимо в жодному випадку на діаграмі просто середнього. Як виглядає такий хаос на боксплотах, можете бачити, що це те, що ми називаємо викиди. Тобто, коли дві точки, от перша і друга група, по дві точки відірвалися суттєво від центральної тенденції, тобто тут внизу у нас групка центральної тенденції, і ці дві точки, от перша і друга група, відірвалися. В третій групі ви бачите, що вже не дві точки відірвалися, а чотири. Ну, я кажу, що так от біохімія часто повзе, скажемо, що не всі тварини, а окремі зразу стрибає той показник певний. І тоді ми бачимо такий хаотичний розподіл. І тут на боксплоті ми бачимо, що так як вже їх більше, це не викиди, це вже така тенденція, і вона отакою асиметрією. Тобто наша бочечка боксплота, вона має нерівномірний, несиметричний характер, і відповідно це видовження також можна коментувати. Тобто, ще раз кажу, нам достатньо в даному випадку боксплота для того, щоб побачити цю нерівномірність, подумати чому. Часом чому це буває, якщо десь хвора тварина, знову ж таки, навіть в контрольній групі всі тварини 9 нормальні, 10 хвора, і відповідно цей показник скаче. Тоді треба приймати рішення, чи вилучати, можливо, ці дані з аналізу, це вже на розгляд науковця. Часом буває таке, якщо мала група тварин, особливо 5 тварин, і дуже варіативний показник, і просто не вистачило
тої кількості вибірки, то, що кажемо, недостатній об'єм вибірки для репрезентативності даних. І, відповідно, ті точки в нас скачуть. Якщо б було більше, то вони б нам склалися гарну бочечку таку, в такий ковалик якийсь там, да? От, але так, як їх всього 5, то нам того не вистачило. Ні на стопчика в діаграмі, ні на розподілі ми цього не бачили. Розподіл – це класичний варіант, коли непараметричні дані намагаються представити через стандартне відхилення. Шалені планки коливання, і вони можуть скакати, і їх видно на графіку, коли ви представляєте, в одній групі вони малюсінькі, в другій раптом це стандартне відхилення на півекрану, потім знову малюсінькі. Тобто це свідчення, як правило, в принципі, непараметричних даних, і це значить, що неправомірне було застосування даного графіку, його не можна використовувати. Так, і оце останній приклад, який я хотів показати, це, я назвав їх, да, дані щасливого науковця по морфометрії з особливістю на останньому терміні. Наша колега це робила, я був щасливий, що вона, отримавши консультації по методиці, самостійно все поміряла і якісно, і це видно по даних. Тобто, і ми бачимо, що це була товщина там чогось слизової, по-моєму, чи, ну, менше з тим. Тобто ми бачимо, що достатньо рівномірна ця товщина була на контрольній групі, на другому тижні вона також була рівномірна і, відповідно, не мала суттєвої відмінності. На четвертому вже трошечки воно поповзло догори і почало трошки відовжуватися, а от шосте, ви бачите, принципова різниця оцих от коливання, тої дисперсії наших даних. Тобто частина товщини лишилася в межах показника контрольної групи, але однозначно, що тут можна сказати, що на гістології там були окремі ділянки потовщення, тобто нерівномірне. І тут однозначно це можна прокоментувати, використовуючи боксплот, знову ж таки. Ми бачимо, тут він такий приплюснутий. На другому тижні, попри те, що він трошечки піднявся, я не думаю, що тут буде статистична достовірність. Четвертий також сумнівно. От, а от шостий, попри те, що ви бачите, якщо по стовпчиковій діаграмі дивитися, то воно так собі з сходинками йде. На стовпчиках ми не бачимо тої цікавинки, того розподілу, того нерівномірного потовщення нашої слизової на різних препаратах, які можна підтвердити статистично. От, і це от якраз приклад, як гістологія має грати з цифрами. Тобто не просто там прокоментувати середнє, а це має, ну от ми тут бачимо, тут рівномірно, тут нерівномірно, і от, будь ласка, наші цифри, наші коливання там максимально-мінімального чи стандартного відхилення, що вам завподобає. Це підтверджує, і це ми бачимо і на графіку. В даному випадку так само цю нерівномірність ми не побачимо на діаграмі з планками похибки, оскільки, так, вони покажуть збільшення коливання на шостому тижні, але не покажуть тої рівномірності в сторону збільшення і тих нерівномірного потовщення місцями тої нашої слизової. Тобто це от класичний приклад, як воно мало було би описуватися і як ви можете збагатити, просто не вникаючи в цифри. І ще раз підкреслюю, для того, щоб прокоментувати це, вам не треба знань критеріїв, там перевірки нормальності. Тобто ви берете просто там боксплоти, діаграму, дивитесь на це і просто свою гістологію ще раз підтверджуєте просто статистично, підсилюючи відповідно ваші ствердження, ваші висновки і вашу теорію там патогенезу в даному випадку. Так, з прикладами все. Тепер вернемося до останнього, вже нарешті не буду вас далі мучити, до висновків. Секундочку, презентацію знайду свою. Значить, ми розібрали приклади. Ще раз хочу наголосити на перелічити основні помилки, які зустрічаються в даних. Ну, помилку лаборанта ви бачили і знаєте, як, в принципі, її візуалізувати. І, ну, що з тим робити, це вже інше питання. Як на одному терміні вона може бути, так і в цілому, якщо зовсім жахливо зроблено дослідження
з боку лабораторії. Помилки набору даних, хворі тварини, або якщо з пацієнтами, це пацієнти різних нозологій, які можуть впливати на даний показник, включені в одну вибірку, в одну групу. І це видно також на даних. Нерівномірність даних, якщо це і динаміки, якщо це в нас динаміка, біохімія в процесі досвіду наша росте нерівномірна по тваринах, одні дали резистентність, інші вже попливли, відповідно ми це також бачимо. А чому ще з помилками така от ситуація? Тому що ви розумієте, що оці помилки, які я показав зараз на графіках, їх видно на ваших цифрах. І ну, це таке, знаєте, крокування по замінованому полю. Скажімо, ви їх представляючи там в дисертації чи в статті, ви фактично стаєте на це поле. І якщо дійсно буде якесь там принципове протистояння, то там не треба глибоко копати, треба просто вказати на ті цифри, сказати, що ці, вибачте, але ці ваші дані, ну це абсолютно так якби абсурд. Тому от перевіряйте ці речі для того, щоб, дай Боже, не втрапити в халепу. Чи це у нас сьогодні чи є? Підсумки, значить, ще раз, точкову діаграму, яку я вказував, вона не так просто її зробити, хоча виглядає так, якби просто. Чому? Тому що, ну, якщо ви не орієнтуєтесь в програмному забезпеченні, то Excel її не робить нормально, адекватно, інформативно. Але немає потреби. Нам достатньо боксплоту або діаграми з планкою похибки. Боксплот, ще раз, якщо ви не знаєте точно, не впевнені в розподілу характеристики розподілу даних, або ви перевірили, і він не відповідає нормально, це обов'язково. Тобто це є канон і має використовуватись тільки боксплот. Для первинного аналізу, якщо ви знову ж таки ще не аналізували ці цифри, ще не дивились ні критерії, нічого, ні рахували магічне П, то просто подивитися на боксплоти, і ви бачите цей вашу динаміку, і ви можете вже тоді комбінувати її з гістологією там чи з іншими показниками вашими, і описувати, не вникаючи в критерії. І в будь-якому випадку боксплоти можна, якщо ви перестраховуєтеся, навіть у вас нормальний розподіл, все рівно можна використовувати боксплоти, тут застереження немає. Тобто любі чисельні дані ви можете представляти через боксплоти. Діаграма, я казав, або стовпчикова, або точкова, це на ваш смак, або лінійна на ваш смак, але вона обов'язково має бути для інформативності з планкою похибки. Або стандартне відхилення, або мінімальне, максимальне. Також, в принципі, тут немає якогось особливого, але це має бути зазначено в підписі в легенді до вашої діаграми. Ще раз підкреслюю, це тільки для нормального розподілу даних. Інакше ви помилково трактуєте ці дані, помилково їх представляєте або втрачаєте інформативність. Як для первинного аналізу, так і для представлення, так само, ще раз, якщо є для нормального розподілу. Питання, коли можна не використовувати планки похибки, я казав, що є нюанс. Так, є такий нюанс. Не використовувати можна, якщо у вас багато груп для порівняння на одному графіку. Наприклад, тут ви бачите два графіка, які ми з колегами опублікували. Тут треба було йти на компроміс, тому що нам треба було в два графіка впхати відповідно 5 показників. І скажімо, якщо на лівому воно ідеально все вийшло, то на правому не зовсім камільфо, тому що ви бачите нижні два показника, вони фактично злилися, і так як трошки різний рівень коливання тих показників з зеленою діаграмою стоїть, то масштаб вийшов не зовсім ідеальний, але тут ми мусили йти на компроміс. В ідеалі воно в подібних випадках, якщо вам треба багато графіків представити, багато даних представити на одному графіку, то такий варіант просто лінійно тоді підходить. Так, тому що якщо б тут були планки похибки, ну це був би повний хаос, і це такий, в принципі, як ремонт в гастарбайтера, як наліпилося, так і сталося. Ну, такі речі просто не читабельні. Тому цей пункт про читабельність треба також пам'ятати. Інформативність і читабельність, цей баланс завжди треба витримувати, але пам'ятати, що ми, особливо на представленні, на захистах, це на конференціях, це на статті, ви представили, ви ж не перепишете вже цю роботу. Якщо ви недостатньо інформативно це діло представили, ну, ви втратили просто цінність тої шаленої праці, яку ви вклали в цю роботу. Тому бажаю вам, відповідно,
великих здобутків, гарних результатів, чудових графіків, зрозумілих з точки зору патогенезу і гістології. Якщо ще раз, якщо питання, яким чином конкретно створювати і оформляти боксплоти і діаграми з планкою похибки в Excel, якщо когось буде цікавити, значить, будь ласка, Олесі Ростиславівні, зголошуйтесь, набереться декілька чоловік, якщо можна буде провести такий маленький майстер-клас. Дякую за увагу. Дякую ще раз, що були присутні. Дякуємо вам, Максиме Валентиновичу, інформативно і дуже цікаво. Дуже дякуємо. Дуже шкода, що мало було людей. Повідомили і кафедру топанатомії, гістології і фізіології. Але зацікавлені були, завжди є добре, що були зацікавлені. Дякуємо вам дуже. Я впевнений, що кількість і якість – це речі не завжди. Різні речі. Тому я впевнений, що були ті, кому треба та інформація. Кому не треба, то не прийшов. Дякуємо дуже. Все, дякую, гарного дня. Гарного дня, всього найкращого. Дякуємо. Побачення.